Всім привіт! Сьогодні готуємо домашню в'ялену червону рибу. Для цього нам потрібна червона риба, нарізана слайсами по 5 мм, чорний мелений перець, коріандр, сіль та цукор. Змішуємо сіль, цукор та спеції. Червону рибу викладаємо в ємкість і пересипаємо нашою сумішю. Потім все це перемішуємо і залишаємо на ніч в холодильнику. Зранку викладаємо на лотки для сушилки і відправляємо сушитись протягом 5 годин. У нас вийшло 3 лотки. Хто хоче більш сухішу рибу, може сушити довше. За 5 годин наша риба суха, вона саме в'ялена, не пересушена. Я люблю її смакувати з вином, а ви як забажаєте. Смачного! Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Це моя мотивація. Далі буде ваша Лана.